Господи Боже милостивый, спаси и сохрани нас грешных. Господи Боже милостивый, спаси и сохрани нас грешных. Я попав на блокпост вперше 20 травня в обідню пору. Була взагалі дана команда комбату Полінкевичу виставити блокпост, але практично з перших хвилин, годин в нього виникли проблеми в зв'язку з тим, що хтось з місцевого населення стихійно почав зупинятись, почали запитувати, на що ви тут, навіщо армія, навіщо ви тут стаєте. І таким чином стихійно практично там зібралося від 200 до 500 людей в різну кількість людей, які мітингували, які протестували, причому мирно, не відбирали зброю, не кидалися під техніку, які просили того, щоб того блокпоста там не стояло. Він попросив нашого зам по виховній роботі майора Чорногорця з нашого дивізіону, так звані замполіти, щоб він приїхав, допоміг врегулювати з людьми ту ситуацію. Він поїхав після двохгодинних розмов, переконувань, дебатів. Знов-таки не зміг переконати їх, що той блокпост там потрібен, попросив про допомогу. І десь через годину ще я приїхав на розмову. Чим довше говорили, тим сили і в людей закінчувалися, треба було щось вирішувати. Під'їхав замголови Волноваського району, місцевий воєнком, представники місцевих політичних еліт. І ми вирішили їхати в Волноваську районну адміністрацію для того, щоб за круглим столом, не серед людей, а в нормальному переговорному режимі вирішити питання для того, щоб той блокпост там не ставити. Взяли добу на вирішення питання. Ніхто так практично не відреагував, і через два дні сталося те, що сталося. На той момент, розумієте, як 22 травня ще такої, ну, навіть військових дій не проводили, такі як зараз повномасштабні військові дії. Ми старалися не дратувати місцеве населення, знаходити з ними спільну мову. Не були, ніхто не п'яний був ніяк. Всі були просто замучені, бо два дні місцеві там населення, ну, будемо сказати, свадьбу грали там. Костри палили, сиділи там, вечеряли, снідали, ще вони там вечеряли. Не буду. Я туди приїхав вночі. Ну, по словам тих хлопців, що там кажуть, ну, там, два дні була просто свадьба. І там питали зброю забрати, привезли інженерне обладнання, завернули ці машини з інженерним обладнанням, чого сюди приїхали. Ну, так як ми на конфлікт з місцевим населенням, це ж наші ну, громадяни України, ми не йшли, тобто ми тихенько просто стояли. Але це все одно, розумієте, два дні такого ну, тупо морального, фізичного напрягу. Люди всі були просто потомлені. До трьох ночі, там, до начала четвертої, ще нас місцеві жителі кошмарили. Ну, і будемо так казати, потім різко все пропало. І оце буквально враз і здійснився цей. Це відкритий полум? Я буду сказати, це було, ну, було відволікання нашої уваги місцевим населенням. Місцеве населення відійшло і зразу напад. Ну, два дні, ви розумієте, два дні бути в повній напрузі. Обстріляли нас дуже професійно, і це були не шахтери і не ті сталівари, що які взяли зброю і боролися за незалежний Донбас. Це були професійні, військові. Проїжджали мимо нас декілька машин, так як в нас, в принципі, такого блокпоста, як блокпост, тобто, що зупиняються машини, перевіряються якісь документи, такого не було. Відповідно, не було ніяких загороджень, машини проїжджали, як хотіли. І от з мимо проїжджаючих машин, буквально, як тільки вони порівнялись зі мною, от, ще не до кінця зупинились, і почався обстріл. Звичайно, ми відстрілювались. Ну, а були моменти такі, що навіть хлопці не зрозуміли, що сталося, і зразу отримали свої смертельні поранення. Під час нападу ми по мобільному телефону зв'язалися, що нас обстрілюють, все. Ну, це буквально, все ж, цей ж обстріл не був, ви не думаєте, що там два часа, три нас стрілялися. Це пішлося буквально за 20 хвилин. Тому що дуже все професійно з чотирьох сторін були обстріляні. Ну, тому що навіть якщо помилися судмедекспертизи, що 80% ті, що були вбиті, вони були вбиті снайпером. То вже можете казати, і снайпер робив не один, а їх вони роботали з двох сторон парами. Коли ми приїхали на блокпост, ми не розуміли, чи ще йде бій, чи ні. Тому що ще порядку трьох годин рвався боєкомплект. Сепаратисти, які не змогли. Тяжко назвати, що це сепаратисти. Я думаю, що це були чітко підготовлені бойовики, судячи по тому, як вони провели спецоперацію. Не змогли забрати нашу БМП, закидали її гранатами, там було багато боєкомплекту, і ще практично три години рвався боєкомплект. Тому, як ви бачили на відео, там, де ми були, вертольоти, які прилетіли на підготовку, тобто ми 60 кілометрів десь від базового табору приїхали за годину на броні,
А вони за нами прилетіли десь за 2,5 години. Із-за того, що бачили, що рветься боєкомплект, подумали, що йде бій. І ще пробували проводити зачистку району. Ще свої чуть і нас так вийшло, що чуть не положили. Говорить стосовно, що волновахи, що це просто води злили військових. Як ви до цього відносите, що вас підставили? Ну а як вам це, що як вам ще здається, якщо от останній блокпост, то що в одну сторону є можливість відійти однозначно. Якщо в нас не було тих же бронежилетів там елементарно, тобто вони були, але вони в них така якість була, що їх можливо простіше було декому і не одягати. То, що в нас в розвідників, я дивився в їхній нічний прилад, який далі 5 метрів нічого не бачить. Тобто таких декілька маленьких, але якщо воно все складається в одну кучу, то це дуже великий мінус загалом для от оборонного якогось рубежа. Тобто якби його той блокпост перенесли, то можна було якось врятувати? Я впевнений, що тої трагедії не було б. Там практично його неможливо було розмістити, оскільки не можна було. По-перше, що не приїхали бетонні укріплення. Там, якщо ви бачите, подивитесь список загиблих, то самий старший – це чоловік 77-го народження. Привезли молодих хлопців, хлопчиків, пацанів, які практично не бачили ні війни, ні бойових дій. І заставили воювати блокпостами. Як це можна було їм робити? Це практично було неможливо в неукріпленому районі. А укріпити його в даній ситуації було теж неможливо, про що комбат Палінкевич доповідав, про що знав командир бригади, про що він доповів наверх. А ви отримали там також поранення? Чи... Так. А яке у вас поранення? Ну, роздроблена кістка. І ви вже рік лікуєтесь, так? Ну, вже зараз на сьогоднішній момент знаходжусь на військово-лікарській комісії щодо придатності для подальшої служби. Ну, я думаю, що далі буду служити. Ну, я отримав свої осколкове поранення в ногу і проникаюче поранення ока. Тобто на даний момент, в принципі, лікування безкоштовне, але знову ж таки це робиться не обов'язково силами держави. Тобто, тому що ситуація яка, що ми вже, в принципі, звільнені по стану здоров'я. І так як ми вже не військово, от я то ще військово зобов'язаний, ну, але я вже не в лавах Збройних сил. От, наше законодавство якось так не дуже до цього чинно ставиться. Тобто там є багато нюансів, які суперечать один одному. Складні в них долі, вони практично ніхто не мають учасника бойових дій. Практично керівництво нашої держави і Збройних сил України по відношенню до них зробили злочин. Самі відправили на війну, вони ж пішли не в школу, не в дитячий садочок, не на якийсь там відпочинковий майданчик. Вони відправили їх в пекло війни і практично постарались за них забути. А постарались за них забути, тому що вони прикривають практично свої злочинні дії.